Вранці біля одного з житлових комплексів за адресою Гагарінське плато 5/2 сталася сутичка між муніципальною вартою та охоронцями, яких наняли місцеві мешканці. Конфлікт стався через паркан та ворота, що знаходилися на в'їзді до житлового комплексу. Муніципальна варта мала знести паркан. Представниця ОСББ Альона розповіла, територія, виділена під шлагбаум, ворота та приміщення охорони юридично не оформлена компанією-забудовником «Мегалайн», та мешканці проти їх знесення. Приморська райадміністрація в главі з муніципальною вартою і з людьми спортивної наружності прийшла вместе з технікою, приїхали зносити нам ворота і шлагбауми на території нашого жилого комплексу. Ситуація була очікувана, ми не готувалися, але не встигли, к сожалению, зробити весь пакет документів. Мешканець будинку на Гагарінському плато 5/2 Юрій Скляр розповів, ворота та паркан хочуть знести, аби зробити прямий проїзд до Аркадії. Вони хочуть сквозний проїзд тут зробити. І це, звісно, дикость. Зробити тут сквозний проїзд, можна собі представити, що тут буде. Тут от, не те, що машину поставити, тут пройти невозможно буде. На місце приїхав голова Приморської районної адміністрації Марат Корольов. Він зазначив, ворота та паркан залишать за умови їх юридичного оформлення. Ізначально в наміреннях будівництва було як територія внутрідворового проїзду. На сьогоднішній момент стоять ворота, стоїть дверь, і багато жителі почали жалуватися, вони не можуть пройти. Структура, яка руководила, не оформила ніякі документи. І тим самим спровоцировала цей конфлікт. Нова структура. Обязалось, что с завтрашнего дня они начнут полностью оформлять весь пакет разрешительных документов. Станом на 14-ту годину ворота та паркан не знесли. Олександр Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.